Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Семеро енергетиків постраждали унаслідок масованої нічної атаки на Україну. Усі вони в лікарні, один в тяжкому стані. Росія вночі комбіновано атакувала нашу інфраструктуру. Українські сили ППО знищили 5 із 9 ракет та всі 27 ворожих дронів. Однак були влучання в енергооб'єкти у 4 областях, повідомляють в Укренерго. Через це сьогодні збільшено обсяг обмежень. Вони почали діяти з 11-ї години. Графіки знеструмлень саме у вашому місті. Дивіться на сайтах Обленерго. Світло вже повернули Дніпропетровській та Вінницькій областям. Знеструмлений Херсон. На Київщині окупанти пошкодили ударом високовольтні мережі. На місцях працюють енергетики. До резервних джерел під'єднали понад 5 тисяч осель. Які наслідки ворожої атаки для наших потужностей і що буде зі світлом найближчим часом, розповів ТСН виконавчий директор ДТЕК Дмитро Сахарук. Ворог поцілив у одну з наших теплоелектростанцій, вона працювала, та станція. Ми вже на цій станції відновлювали обладнання після попередніх атак декілька разів. Це третій, напевно, є. Ми відновили. І знову обладнання було пошкоджене, і знову потрібно починати з нуля. Буде більше відключень, тобто тривалість відключень буде довшою, ніж за традиційні 4 години, які вже ми мали останні, скажімо, там 4-5 днів, через те, що ми втратили в системі десь, напевно, до 0,5 гігавата потужності, яка вчора ще працювала, сьогодні вже не працює. Понад 8 тисяч споживачів залишилися без світла на Полтавщині, але це вже через негоду. Через пориви дротів в області знеструмлено 42 населені пункти. У Харкові від рвучкого вітру падають гілки та дерева, а пошкоджені автомобілі містян, а в одному з районів навіть довелося на певний час призупинити рух трамваїв, бо на колії впало дерево. Синоптики прогнозували в регіоні сьогодні різке зниження температури, грозу та пориви вітру до 22 метрів за секунду. Шквальний вітер зі зливою вирує на Дніпропетровщині. У Дніпрі та Кривому Розі деревопад, стовбури та гілля потрощили автомобілі, блокували шляхи та рвали дроти. Про потерпілих наразі даних немає. У Вінниці через вітрюган дерево впало на перехожого. 24-річний хлопець якраз зупинився перейти дорогу на пішохідному переході. Самовидці викликали рятувальників і швидку. Чоловіка шпиталізували із забоями та переломом ключиці. Дерево впало, бо прогнило зсередини. Це видно по фото і відео з місця подій. Рятувальники Вінниччини вкотре закликають гостей обласного центру та самих вінничан під час вітряної погоди не ходити попід старих розлогих дерев, ліній електропередач та великих рекламних конструкцій.